Тиждень добігає свого кінця, а чим він був примітним, розповімо вам уже зараз. У студії працюють ведуча Олена Каміняш, сурдопереклад Ольги Рибак. Вітаємо! Про переполох у Старокостянтинові представники Хмельницької військової прокуратури проводять обшуки у робочому кабінеті Старокостянтинівського міського голови. Європейський вектор розвитку. Сатанівська об'єднана територіальна громада презентувала стратегію розвитку до 2020 року. Європейська мрія хмельницьких велосипедистів. В обласному центрі тривають роботи над першою в місті велодоріжкою. Представники військових прокуратур Хмельницької та Західного регіону проводили обшуки у робочому кабінеті Старокостянтинівського міського голови Миколи Мельничука. Зранку 27 жовтня слідчі представили відповідні постанови, розповів сам очільник райцентру. За його словами, йдеться про інцидент кількарічної давнини, коли начебто двічі оплатили одні і ті ж ремонтні роботи у військових частинах. Першого разу за кошти громади, вдруге – за рахунок місцевого бюджету. Фігуранти справи – службові особи Старокостянтинівської міської ради, громадська організація «Громадська ініціатива» та ТОВ «Альфа-Газ». Такі дії прокурорів Микола Мельничук назвав образою порядної людини та патріота і відкинув будь-які звинувачення у зловживаннях. Ще рік була тяганина, щоб перерахувати кошти будівельним організаціям за виконані роботи. І дійшли згоди з міністром оборони України, з департаментом фінансів Міністерства оборони України, щоб перерахувати ці кошти на військову частину А-2502. Що було зроблено? Акти виконаних робіт були підписані Міністерством оборони, ЛАВКЕО, Хмельницькою КЕЧ, і гроші були проплачені, але дуже великий термін між виконанням робіт і інше. Але не в тому річ. В тому, що коли якийсь представник служби ВСП прийшов особисто, приїхав, взявши двох солдат, проводив заміри виконаних робіт. І, відповідно, звернувся в прокуратуру, що там є приписки якісь чи щось інше. Я особисто звернувся до заступника міністра оборони, до міністра оборони України з питанням направлення КРУ Міністерства оборони для повної перевірки. І така перевірка відбулася, де немає ні одного порушення в вартості виконаних робіт, тобто в кошторисі і в проєкті. Про інцидент з обшуком Старокостянтинівський міський голова повідомив обласним та всеукраїнським засобам масової інформації. Що ж до представників військових прокуратур, то вони жодних коментарів не надали. Цього тижня в селі Замахів Новоушицького району попрощались із 22-річним Сергієм Колубаєм. Боєць АТО, військовослужбовець 24-ї механізованої бригади, загинув під Попасною на Луганщині. Військові кажуть, що Сергій наклав на себе руки, проте рідні не вірять офіційній версії. Біля помешкання Сергія зібралося кількасот люду. Військові стоять на подвір'ї. У хаті священник править літургію. Ні рідні, ні побратими не вірять, що Сергій вчинив самогубство. Через то прийти, що їхній батальйон прийшов, і в останній момент взяти і скластися духом, ні. А які розмови взагалі були, що там сталося? Все, що з розмови, я чую, що він сам це зробив. Але? То я ж казав, що я не вірю в це. І всім пацанам хочу передати, хто знає щось, чує, подивіться на цих батьків. Прийміть рішення, прийдьте як мужики, скільки пережили разом, і скажіть, як воно було на самом ділі. Не давайте задні. Як це міг вбити хлопець 2,5 роки відслужив, а таке зробити? Таке не могло би бути. 2,5 роки, день в день. В січні мало йому закінчуватися термін. Тиждень тому Сергій приїжджав у відпустку. За 2 місяці у хлопця закінчився контракт, збирався одружитися. Він казав нам, що він приведе, вернеться, приведе невістку додому, буде мамо весілля, складайте гроші на весілля, все, що він нам казав. До нас прийшли люди звідси з воєнкомату і сказали, що він загинув в бою від снайперської кулі. Військові частини не коментують ситуацію. Це так везуть груз 200? Так везуть? Поясніть, будь ласка.
Та хлопці, так герої відправляють з армії, да? Ну дайте якусь відповідь, чого ви мовчите? Я не можу дати. А чого ви не можете? Як ви можете? Помогти вам дати відповідь, чи я? Та ж будьте мужиками, він воював разом з вами плечем. Сперше ні. ВСП... Ви не можете батькам помогти хлопцям? Браво пояснення, проводить розслідування. Та не ВСП, по-людськи вас питають, як воно є, а не ВСП. Я не був там на місці. Сергія Колубая поховали за всіма християнськими законами. У листопаді хлопцеві мало виповнитися 22 роки. Нові водогони, дороги та спортивний комплекс. Сатанівська об'єднана територіальна громада – одна з небагатьох, яка має стратегію розвитку аж до 2020 року. Її вже презентували і почали виконувати. Що саме обіцяє документ та що вже зробили із запланованого, знає Дарина Денисенко. Вже рік функціонує Сатанівська об'єднана територіальна громада. За цей час вдалося розробити інвестиційно привабливі проекти, а також комплексну стратегію розвитку. Ми робили опитування, робили засідання робочих груп, де відпрацювала кожен населений пункт, який знаходиться сьогодні в об'єднаній громаді 11, надали свої пропозиції, що потрібно зробити в об'єднаній територіальній громаді. Серед визначених завдань – водогони, дорожні покриття, освітлення, освіта та створення робочих місць. Сьогоднішній день розроблено більше 50 проєктів, де пройшли експертизу. Це водогони, ремонт доріг, благоустрій територій, заміна вікон і так далі. Це дасть першу чергу необхідність для того, щоб можна було зекономити також кошти. Робочою групою також напланувалось питання по створенню робочих місць, щоб було наповнення бюджету. Наразі Сатанівській об'єднаній тергромаді фонд регіонального розвитку надав майже 6 мільйонів гривень на 3 роки. Проте, чи буде таке щедре фінансування і надалі, невідомо. Тож стратегія розвитку передбачає економічне піднесення Сатанівської об'єднаної територіальної громади. Цей план вже почав частково впроваджуватись, тобто водогони, які були включені в стратегію розвитку, це по Іванківцях перша черга, ми вже побудували 3 черги, по Клиновому 2 черги запланованих, з 2 черг ми вже 1 почали виконувати, по Юрінцях, по Крівці ми вже виконали. От я сьогодні говорив знову, що ми почали будувати спортивний комплекс, вже це передбачено в стратегії розвитку. Дарина Денисенко, Максим Захарченко і Сатанова для інформаційного випуску. Маємо нагоду про стратегію розвитку поспілкуватися більш детально із гостем нашої студії. Сьогодні це регіональний представник Інституту громадянського суспільства Наталія Рухова. Здравствуйте. Доброго дня. Пані Наталія, очільник Сатанівської громади розповів про те, що перед тим, як взятися за розробку стратегічного плану, спочатку зробили опитування населення. Яка ймовірність того, що вдалося врахувати всі пропозиції? Чи якось сконцентрувались на основних? Ну, знаєте, стратегія розпочиналася таким чином, що в першу чергу провели аналіз соціально-економічного розвитку громади і провели опитування серед населення, і в тому числі серед підприємців, і виявляли їхню думку, які є основні проблеми в громаді, для того, щоб врахувати потім ці проблеми при розробці стратегії. Звичайно, що в опитуванні взяли практично всі слої населення, і всі думки були враховані. І вже коли ми вчора проводили презентацію стратегії, то мені було дуже приємно, коли виступали представники від громади і розказували, що вони в стратегії побачили відображення своїх ідей, своїх втілень, своїх думок. І ці всі напрацювання, ці всі думки, які були зібрані від підприємців і від населення, вони всі лягли в основу аналізу самої стратегії, в основу аналізу слабких і сильних сторін, і потім враховувалося при можливостях, коли вже відбувалося саме стратегування громади. І що ж такого цікавого і основного в тій стратегії? І що таке просторове планування? Я хочу сказати, що громада взагалі на першому чи на другому вже засіданні визначала стратегічне бачення. Що таке стратегічне бачення? Це таке сконцентроване бачення громади себе в майбутньому. І от громада себе побачила як туристична мека, тобто європейський курорт у серці подільських товтр.
Ну, і відповідно до цього вже почали планувати стратегію і розвиток самої громади. Звичайно, що всі представники громади, вони намагалися на початку, на першому засіданні всі свої болі, всі свої проблеми викласти, і їм хотілося, щоб всі ці проблеми були першочерговими, і щоб їх вирішили уже, і це щоб було прописано зразу. Тобто освітяни хотіли освітянські проблеми вирішити, представники медицини, медичні, тобто охорони здоров'я і так далі, і тому подібне. І вже дякуючи нашим двом великим експертам, це Павлу Петру Мавку і Василю, які зуміли правильно зорієнтувати громаду і розказали, що ми не можемо кошти, які розпиляти, тому що вони тонким слоєм розпиляться по всіх галузях і сферах, і в кінці кінців ми нічого не отримаємо. Люди не відчують, що в громаді щось змінилося. Тому було їх направлено таким чином, щоб люди визначили, а що першочергово треба, що зробити, і вирішити треба, які питання для того, щоб громада змогла, розвиваючи одну галузь, дати поштовх для розвитку іншої. Щоб те, що вони першочергово визначать, щоб воно було як таким ланцюжком, тобто таким першою ланкою на шляху розвитку всіх інших галузей. І тому, я ж кажу, в першу чергу побачили переваги, які є. А переваги те, що сьогодні дійсно Сатанів є в центрі Подільських Товтер, і Сатанів сьогодні може бути дійсно такою курортною зоною, і для цього потрібно розвивати її як кластер, обслуговуючий кластер цього курорту, європейського курорту. І якщо це буде кластер, то будуть розвиватися усі галузі, які будуть направлені на забезпечення потреб відпочиваючих. Стратегія – це добре. Прописали на бумазі, врахували всі плюси і мінуси, всі переваги, подивилися всі ризики, подивилися можливості, прописали проекти, а далі потрібно його реалізувати. То якраз схема планування, вона дає таке просторове бачення реалізації стратегії. І мені дуже приємно, що вже вчора після презентації стратегії відбулося друге засідання робочої групи по схемі планування. Якщо громада правильно себе позиціонує, якщо керівник правильно рухається, і якщо керівник правильно використовує свої можливості і свій внутрішній потенціал, то йому будуть допомагати. Бо в нас в Україну зійшло дуже велика кількість донорів, які готові давати кошти. Але для того, щоб дати кошти, потрібна перше – стратегія, тобто стратегічні документи – це стратегія розвитку громади, і друге – це схема планування. Тільки тоді при наявності таких документів донори готові давати кошти. Ну, на Хмельниччині 22 об'єднані територіальні громади. Чи знаєте ви, скільки із них реально вже взяли за написання стратегічних планів? Я знаю, що навесні готувалася до написання Донецька міська об'єднана громада. Знаю, що працюють сьогодні в Меджибірській громаді і у Маківській громаді. Вони там йде співпраця із польським фондом. І, наскільки мені відомо, в Славутському районі, якщо я не помиляюся, то одна із громад також займається написанням стратегії. Мені сьогодні дуже важко сказати, тому що раніше я починала свою роботу з Офісу реформ. Сьогодні я працюю як регіональний представник Інституту громадянського суспільства. І зараз Інститут громадянського суспільства сконцентрував свою роботу на двох громадах. Це Сатанівській об'єднаній громаді і Волочиській об'єднаній громаді. І наше завдання – допомогти цим двом громадам прописати свої стратегічні документи і допомогти після написання стратегії і розробки схем планування, допомогти їм не просто в реалізації цих стратегій, але і знайти додаткові кошти і донорські організації, які долучаться до реалізації самої стратегії і допомогти самій громаді відчути, що вони є не просто мешканці того чи іншого населеного пункту чи чиєї громади, що вони є більше, ніж мешканці, що їх об'єднує щось таке невидиме, духовне, що вони є сім'я. І від того, наскільки вони це зрозуміють, настільки вони включаться в реалізацію самої стратегії і побачать своє місце у цьому великому ланцюгу, у цьому процесі, буде залежати і успіх самої громади. Бо сам керівник громади, він не зможе реалізувати
всі ті бачення, які напрацювали обидві громади. Але я хочу сказати, що я побачила зміни в громадах обох. Тобто відбувається не просто написання стратегії, відбувається ментальні зміни в самій громаді. Люди по-іншому почали ставитися до влади, до свого місця в громаді. І вони почали проявляти не просто ініціативу долучатися до написання, а в перспективі, я думаю, що вони долучаться і до реалізації самої стратегії. Пані Наталія, сподіваємося, що позитивні зміни у нас продовжаться. Дуже дякую, що знайшли час і до нас завітали. А глядачам нагадаю, нашим гостем сьогодні була регіональний представник Інституту громадянського суспільства Наталія Рохова. А ми продовжуємо підсумовувати тиждень. Відсутність паркомісць, камінь-спотикання. В обласному центрі активно ведеться будівництво як житлових будинків, так і торговельних центрів. Та при зведенні об'єкту власники та забудовники зовсім не дбають про створення місць для паркування. Отож, водії паркуються там, де часто це робити заборонено. Коли нарешті буде вирішено проблему, дізнавалась моя колега. Серед білого дня у центрі Хмельницького яблуку ні до впасти. І це в основному не через залюднені вулиці, а велику кількість автомобілів та відсутність місць для паркування. Наприклад, нещодавно на Кам'янецькій відкрився новий торговельний комплекс «Квартал», але без місць для паркування. Через це малолюдна та майже завжди незавантажена вулиця Вайсера наразі переповнена. Цей торговий центр працює тут вже понад місяць. Саме він міг би стати вирішенням проблеми щодо паркування у центрі Хмельницького. Адже тут передбачено 200 паркомісць. Вони будуть розміщуватись на 3-му та 4-му поверхах. Та, як ви бачите, тут і досі йдуть ремонтні роботи. Чому ж це будівництво триває, якщо торговий центр вже місяць як працює, ми поцікавились в Держархбудінспекції. Там пояснили, об'єкт має кілька черг будівництва. Там є декілька земельних ділянок і об'єкт розбитий на будівництво окремими частинами, окремими комплексами. Тобто на кожну частинку видані містобудівні умови, обмежені були окремо, окремо розроблений проект і окремо на кожну частину набуто право на виконання будівельних робіт. На сьогоднішній день декілька частин вже прийнятих в експлуатації, решта ще добудовується. Оскільки автостоянка у торговельному центрі «Квартал» не працює, водії паркуються поряд, як заманеться. Незадоволені такою хаотичною стоянкою жителі Хмельницького. Не влаштовують. А чому і як можна повпливати на вирішення цієї проблеми? Стоянку зробити. Потрібно думати торговому центру, я думаю, цю проблему вирішувати. Раніше такого не було. Машин повно і вже робляться затори. Магазини магазинами швидко займають місця, все, а парковки таке діло. Вкрай не подобається, але ми сподіваємося, що воно розрішиться за счет парковки. Я працюю в сфері обслуговування, кожен клієнт, коли приходить, він край возмущається тим, що він не може поставити тут машину, приходиться десь на окраїні ставити, сюди добиратися пішки. Керівництво торговельного центру запевняє, вже найближчим часом паркінг запрацює, що дозволить звільнити вулицю Вайсера від автомобілів. Паркінг розрахований, він йде в трьох рівнях, на трьох поверхах, і розрахований 50-60 машин на кожному поверсі. Плануємо на кінець слідуючого тижня. Це я беру з запасом, я думаю, що вийде і раніше, але якщо знову-таки не підведуть будівельники. Будь-які хмельничани зможуть користуватися, ясно, що на ніч, звичайно, ні, тому що ми несемо відповідальність, буде охорона здійснюватись. Якщо на ніч, то це буде платно. Проблема з місцями для паркування в обласному центрі не нова. Аби вирішити її, місцева влада від забудовників вимагатиме забезпечення споруд паркінгами. Коли будуєш будинок, ти обов'язково маєш забезпечити необхідну кількість паркомісць для мешканців будинку, ну і для, скажімо так, і оточуючої території. Така сама вимога буде ставитись і вже ставиться перед комерційною забудовою торгового центру. Та поки що втілити це у життя у можновладців не вдалося, тоді, коли у залюднених європейських містах цю проблему вдається вирішувати. До прикладу, у столиці Румунії, Бухаресті, встановили так званий смарт-паркінг. Найпростіший з них розрахований на 16 автівок на площі 6,5 на 5 метрів. А у сусідній Польщі припаркувати своє авто можна лише у визначеному для цього місці за відповідну суму. Поляки завжди кладуть талончик, де вказаний час стоянки і під лобове скло свого автомобіля. Це потрібно для працівників служби, котра перевіряє дотримання правил. Якщо талон буде відсутній, колеса транспортного засоба будуть заблоковані спеціальним пристроєм. В Україні загалом та у Хмельницькому, зокрема, поки що не знайшли дійсно дієвий алгоритм вирішення проблеми з паркуванням.
Хмельницькі СБУшники викрили нелегальну фінансову схему терористів. Правоохоронці виявили організований у Києві механізм зняття готівки з карток громадян на тимчасово окупованих територіях. Як виявилось, організатори нелегального бізнесу мали у столиці спільника, котрий налагодив виготовлення дублікатів платіжних карток. Необхідні персональні дані банківських карток зловмисники пересилали йому в столицю, де він на спеціальному обладнанні виготовляв їх дублікати. Потім чоловік знімав готівку у банкоматах та передавав комерційним структурам, що здійснюють незаконні операції на тимчасово окупованих територіях. Співробітники спецслужби затримали зловмисника, коли той саме знімав 50 тисяч гривень з підроблених платіжних карток. Далі коротко про події тижня, що минає. Про права школярів та обов'язок вчителів говорили педагоги України в 17-му Хмельницькому ліцеї. Заклад єдиний на Хмельниччині отримав можливість спробувати втілити освітні реформи. До дискусії залучили й батьків. З яких точками розбирають бажання, потреби та права усіх учасників освітнього процесу. За підтримки Української гельсінської групи у навчальному закладі втілюють проект «Школа. Територія прав людини». В групах, де вони працюють, немає різниці, хто на якій посаді, хто кого представляє. Тому що вони працюють як одна єдина ціла команда. Їхнє завдання, відповідно, побачити, знайти ті проблеми, які, відповідно, є, і шукати спільні шляхи, точки дотику, щоб, відповідно, покращувати ситуацію, змінювати її. Для батьків проект теж дозволив усвідомити, радянський примус та вічний тиск на дітей мають канути у лету. Координатори проекту переконані, зміни у школах невідворотні. Утім, здійсняться вони не одразу, бо залежить від змін у самому суспільстві. В обласному центрі триває збір пластикових кришечок. Нагадаю, благодійна акція під гаслом «Збирай кришки на протези для воїнів» стартувала ще на початку серпня минулого року в багатьох містах України, зокрема й у Хмельницькому. Кришечки використовують як сировину для подальшої переробки, а виручені за них кошти волонтери віддають тим бійцям, кому необхідний протез. Завдяки цій благодійній акції вже вдалося протезувати 10 бійців АТО. Серед них і наш земляк зі Славутського району Сергій Тимощук. Він був першим, хто отримав протез ноги у такий спосіб. Здавати можна будь-які кришечки, котрі використовуються лише в харчовій промисловості. На сьогоднішній день вже 10 бійцям поставлені протези. Зараз готується протез, документи готуються на Олега Федорчука, який, до речі, лежав у нас в місті Хмельницькому, в нашому госпіталі. Дуже пошкоджена одна нога, а другої зовсім немає. Місць збирання пластикових кришечок в обласному центрі є кілька. Серед найбільших – торговий центр «Дитячий світ» та наша телерадіокомпанія. Вокальні композиції, хореографічні номери та сцени із діючих і нових спектаклів. Таким незвичним концертом новий творчий рік розпочали в Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Новий сезон приурочили до 160-річчя від дня народження Івана Франка. Цьогоріч глядачу обіцяють різножанровий репертуар на будь-який смак. У новому сезоні тішитимуть і прем'єрами. Зокрема, покажуть виставу «Дерева вмирають стоячи» та хореографічну постановку «Роксолана». Та навіть замахнуться на найскладніший жанр – оперету. Творчий експеримент вирішили розпочати із всесвітньо відомої Сільви. Перша прем'єра відбулась 26 жовтня. Глядачам представили комедію «Як наші діди порубкували». В обласному центрі тривають роботи над першою в місті велодоріжкою. На неї із міської казни виділили понад 600 тисяч гривень. Пролягатиме шлях для велосипедистів у парку імені Чекмана – від вулиці Кам'янецької вздовж оновленої набережної та від Білого містка до станції прокату катамаранів. Покриття велодоріжки буде з бруківки сірого кольору. Це, як запевняють активісти, практичніше, аніж асфальтне покриття. Більш того, цю доріжку планують продовжити аж до мікрорайону Гречани. Протяжність першої в обласному центрі велодоріжки – 900 метрів. Цей рік нам було виділено 600 тисяч гривень, а наступний рік обіцяють в районі 5 мільйонів. Оскільки наш міський голова підписував велосипедну декларацію перед виборами, де було зазначено, що до біля 5% на дорожньо-транспортну інфраструктуру має виділятися на створення велосипедної інфраструктури. Сергій Толстіхін запевнив, у Хмельницькому братимуть за основу європейський досвід розбудови велоінфраструктури та постараються уникнути помилок тих обласних центрів, де велодоріжки вже почали будувати. І це все на цю пору. Дякую, що залишаєтесь на Поділля Центр. Уже наступного тижня у курсі подій вас триматиме Віталій Постемський. Добра вам і позитиву!
Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це п'ятиповерховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку одно- та двокімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. «Софійський портал» – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у «Софійському порталі» вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.